Ну, для фестивалю Made in Ukraine це не в перший раз. Ми виїжджаємо кудись за межі Києва. У нас були поїздки і в Одесу, і в Вінницю, і в Житомир. Тобто ми їздили і по великих містах, і в маленьких містах. І дуже раді поїхати в Карпати, тому що для нас ми виконуємо таким чином дві функції. Перше, ми нашим українським підприємцям, які чомусь вважають, що за межами Києва, Одеси, Львова, ще інколи Харкова більше нічого немає, і взагалі ними ніхто за межами цих великих міст не цікавиться. Ми показуємо, відкриваємо Україну і показуємо, що насправді купувати українське, виготовляти українське можуть не лише в великих містах, а і в маленьких, і зацікавленість споживати своє є скрізь в Україні. По-друге, ми нашим же підприємцям відкриваємо абсолютно нереальний туристичний край, тому що вони всі, оскільки я працюю в цьому 5 років, я точно знаю, як вони відпочивають, вони десь там чули, там в свою затоку поїдуть, швиденько на 3 дні. Тобто ми відкриваємо, знову-таки відкриваємо для них з іншого боку зовсім іншу країну. А третє, для нас, саме для мене, як для дослідника сегменту виробництва, надзвичайно цікаво завжди відкривати нові імена, нових виробників і новий маленький, але дуже смачний, гарний, майстерний такий крафт, як зараз прийнято говорити. Тому що ми знаємо, я знаю, що і в проєкті знаю, що це надзвичайно талановиті люди, це своя особливість у виготовленні, це своя рецептура. І, чесно кажучи, в мене є така своя місія побачити все, побачити суботній ярмарок на власні очі. І, можливо, ми когось вмовимо приїхати до Києва і не боятися показувати себе на великій аудиторії в Києві. І ще, я так забігаючи наперед, все-таки в нас там є вже така домовленість. Спочатку Made in Ukraine їде на Гуцульщину, а потім ми сподіваємося, що Гуцульщина в жовтні приїде на Made in Ukraine, і відбудеться така синергія, коли ми покажемо і культуру, і майстерність, і там, і в Києві.